Через два місяці після того, як російські війська вигнали з Київщини, у саперів усе ще чимало роботи. Нерозмінованими залишаються не тільки ліси, поля, але й водойми. Ось ці снаряди випускали по селу Горенка. Їх дістали із глибини 6 метрів озера Блакитне. І незабаром їх будуть знешкоджувати на полігоні. До цього рятувальники запустили на дно озера підводний дрон, що зібрав інформацію для водолазів. Водолаз спускається по кабелю. Кабель жовтий, в принципі, вода, в принципі, все видно, кабель видно, то він по кабелю спускається до дрона і дістає. Ну, спочатку ідентифікує, що це за вибухонебезпечний предмет, а потім вже приймається рішення, як його діставати. Тільки з одного озера за три доби рятувальники підняли десяток смертельних подарунків ворога. Переважно це боєприпаси до градів, а також артилерійські снаряди та гранатометні постріли. Їх рятувальники підривають у безпечному місці, аби ніхто більше не постраждав. Готов! Загалом на Київщині піротехніки знешкодили вже 36 тисяч вибухонебезпечних предметів. Значна частина з них припадає на водойми, тож рятувальники поки не радять купатися там, де йшли бойові дії. Ми взагалі не радимо і на цьому наголошуємо, тому що в цьому році існує досить висока небезпека для населення ходити в ліс, ходити десь до озер чи будь-які інші місця загального користування, де в населених пунктах, які були під окупацією, тому що там можна знайти, виявити вибухонебезпечні предмети. Наразі у Київській області обстежили близько 1 гектара акваторії водойм. У них сапери виявили 150 небезпечних предметів, що прямо свідчить, купальний сезон цього року краще відкласти.